Гей, Наклз, ти працюєш тут? Працюю? Хутчэй володаю им. Смажем, купляем. Это четвертая по помере бургерная сетка поза зоной Гринхилл. Тебе щастить. Мне офигенно щастить. Бачиш мопед на вулиці? Не, мне не надо його бачно. Певно древа замінають. Та так само. Смажем, купляем. Хоча пошаткаються тебе перший клієнт. Вітанки, Сонік. Ох, холера. Мне 4 бургери. Зараз же. Добрий вибір, Егман. Вушень, за мною на кухню. Егей, глядіть, як пацук помив руки. Бачу, як він чистить унітази. Гляді, новенький, тут усе чаровництво. Що за яйка-мутанти іншая холера? Забивай їх і клади в бургери. Смажем, купляем, малыш. Смажем, купляем. Хопить сказать смажем, купляем. Ай, пофіг. Добре, лишу, що якраз. На здоров'я. Не ж ти довго. Башухна, такі смачні. Подобаються, Егман? Добре. Каб ти подавився ими, толстый говнюк. Сонік, прячь отсюль. Отчепись, я звольняюся. Вали, лузер. Чому ти такий веселий? А, просто так. У меня ідея. Давай поглядим запись, як я готую для Егмана. І стоп. Здається, Егман заказав спеціальний соус. Хлопче, гэта нешта. Гей, гэта телек червяка Джима? Ха-ха. Так, я подлюга.